нещодавно з'явилася досить така неприваблива інформація для вас у засобах масової інформації, зокрема в інтернеті. Якийсь блогер із Луганщини написав про Василя Зубатова, про його якісь там уподобання і ностальгію за Совєтським Союзом і якісь корупційні діяння. Що можете відповісти, як ви це сприйняли, цю інформацію? Звісно, ця інформація мене впечатлила. Но, знаете, есть такая поговорка, поэта обидеть может каждый, да? Но эта поговорка ко мне никак не относится, потому что я не поэт, а офицер вооруженных сил Украины. И если мне определяется такое внимание кого там либо, я не знаю, кого я так интересую, то это значит, что я правильно и с достоинством выполняю свои обовязки. То, как я это делаю, выполняю свои обовязки, судить только моему руководству, то есть областному военному комиссару. По поводу этих фотографий, да, там и «Русский мир», хочу сказать, СССР. Да, «Майка СССР», да. Знаете, как, це фото зроблено було в 2008 році. В 2008 році я ніколи не знав, що Росія буде нашим ворогом, да, і буде стріляти по нашим хлопцям. Це раз. Друге, я народився в СССР, розумієте? І я ще раз повторю, в то время, коли була ця фотографія, коли я носив ту футболку, я вважав їх своїми братами. Тобі ж, а там все, все інше, що там якісь коментарі, я навіть не хочу це оговорювати, це не моя річ, хай пишуть, що угодно. Але я буду виконувати своє завдання, яке передо мною ставлю обласний військовий комісар.